Ще раз доброго вечора всім. Я, по-перше, хочу сьогодні всім побажати, знаєте, сьогодні таке свято, День Святого Валентина, дехто його сприймає краще, дехто там, може, взагалі не сприймає. Але все ж таки я відношусь до цього свята як до дня, коли можна подарувати трошки своєї любові будь-якої людині, яка вам близька. Тобто для мене це таке свято, не тільки свято між, знаєте, двома закоханими, але це свято, коли ми просто даруємо частинку свого серця, частинку своєї любові людям, що оточують, нашим близьким. Тому я хочу побажати спершу великої такої нам любові у серці, один до одного, до людей, які нас оточують. Ну, і сьогодні в нас дві теми, тому що було дуже багато питань щодо програм, які зараз проходять в компанії, а саме програма Кани та програма українська, яка відбувається зараз. І так, як вони дещо перетинаються одна з одною, можливо, я навіть зараз вимкну або не буду вимикати відео, щоб не заважало, ну, таке. Вони дещо перетинаються. Ви знаєте, що українська програма розпочалася, сама основна кваліфікація розпочалася в грудні місяці, і вона проходить 4 місяці, грудень, січень, лютий та березень. Це ті 4 місяці, за які потрібно зробити об'єм, який був фінансований, та заспонсорувати необхідну кількість нових асистентів-супервайзерів, зробити з ним деякий об'єм нового бізнесу. А програма Кани, яку анонсував Home Office, розпочалася, починаючи з лютого місяця, з 1 лютого, і вона триває 3 місяці, а саме лютий, березень і квітень. Тому 2 місяці, лютий і березень, ці дві програми перетинаються. Але ви знаєте, що в компанії, і так компанія виплачує бонуси за той новий бізнес, за той об'єм, який ви робите, і ще додатково нагороджує людину, яка виконує будь-яку програму додатковою поїздкою, це додаткова нагорода. Тому, коли Home Office знає, що в нас іде зараз українська програма, а ще вони запустили по всій Європі програму Кани, вони сказали, що для того, щоб людина зробила обидві програми, тобто, де є декілька можливостей. По-перше, людина може обрати якусь з двох програм виконувати. Це перше. Тобто, сказати нам, наприклад, що вона виконує Кани, ну, не тягне дві програми і виконує тільки Кани, і за лютий, березень, травень виконати необхідні умови, а саме заспонсорувати мінімум двох нових асистентів-супервайзера і зробити з новими підписаними з 1 лютого людьми об'єм мінімум 40 кредитних корон. Ну, це той мінімум. Для того, щоб виконати українську програму, ви пам'ятаєте, є три рівні. Перший рівень – це мінімум 3 нових асистента-супервайзера і об'єм за 4 місяці 30 кредитних коробок нового бізнесу. Для другого і третього рівня – це мінімум 4 нових асистента-супервайзера і для другого рівня – це об'єм 40 кредитних коробок нового бізнесу, а для третього – 55 коробок нового бізнесу. Тобто ви можете обрати якусь з двох програм ви виконуєте і сказати нам про це. Наприклад, ви можете сказати, що я виконую програму Кани, ну, виконавши програму. Я виконав програму Кани і поїду в Кан. Або ви скажете, що ви виконали програму українську і поїдете в Нідерланди. Але у кожного з нас є можливість виконати зразу дві програми. Для цього потрібно зробити, поєднати сумарно необхідні вимоги для двох програм. Тобто, якщо ви виконуєте Кани і перший рівень програми української програми Нідерланди, ви повинні заспонсорувати мінімум 6 асистентів-супервайзера. Причому дуже важливо, дивіться, що два з них обов'язково повинні бути заспонсоровані, починаючи з 1 лютого. Да? Лютий, березень або квітень. І виконати сумарно об'єм, тобто 30 – це Нідерланди плюс 40 – це 70 кредитних коробок нового бізнесу.
Для того, щоб виконати другий рівень, ви робите мінімум 6 асистентів супервайзера, і новий бізнес повинен складати за цей період, тобто грудня по квітень, повинен складати обов'язково 40 плюс 40 – 80 коробок. Ну і третій рівень – мінімум 6 асистентів супервайзера і кредитні коробки 40 плюс 55 – 95 кредитних коробок нового бізнесу. Але деякі є дуже важливі нюанси. Тому що, дивіться, якщо українську програму ми рахуємо вручну взагалі, і ми дивимось, то все, що стосується КАН, це автоматично буде підраховуватись хоум-офісом. Не які переноси, зміни, не якісь недороблені трошки кредитні коробки не будуть враховані вже, ну, ми не можемо нічого з цим зробити. Тому потрібно обов'язково, якщо ви виконуєте КАНи, щоб за лютий, березень і квітень у вас було підписано 2 нових асистента-супервайзера і ваш новий бізнес складав мінімум 40 кредитних коробок. Це дуже-дуже-дуже обов'язково. Дивіться на це. Якщо ми говоримо про українську, да, програму, то може бути декілька варіантів. Наприклад, ви можете взагалі заспонсорувати на українську програму окремо 3 або 4 асистентів супервайзера, зробивши на них 30, 40 або 55 кредитних коробок, і 2 заспонсорувати на КАНи, на яких ви зробите 40 кредитних коробок. Ви можете заспонсорувати 6, наприклад, або 5 асистентів супервайзера, зробивши обов'язково за лютий, березень і квітень 40 кредитних коробок на цих 2 асистентів супервайзера. Але якщо на цих 2 асистентів супервайзера у вас зверху в лютому і березні буде недостаюча до української програми, вони вам зарахуються і також до Нідерландів. Тобто, зараз проходить перший місяць кваліфікації на КАНи та третій місяць кваліфікації вже на Нідерланди. Тому я дуже попрошу, я знаю, що багато хто там пише і просить порахувати. Краще всього зробити, оскільки це повністю вручну виконується це робота, щоб підрахувати Нідерланди, то краще за все ж дочекатися закінчення лютого і підрахувати, що у вас є по Нідерландам, по українській програмі за 3 місяці, щоб бачити, скільки вам ще не вистачає. І скільки вам потрібно ще доробити в українською програмою, і що перетинається або не перетинається з програмою КАНи. Це такий, ну, як пропозиція або порада, можна сказати так. Але в кожному окремому випадку ми можемо рахувати окремо, дивитися окремо, підраховувати і дивитися, чого не вистачає, що зроблено так або не так, що потрібно доробити. Це дуже такий важливий момент. Я все ж таки, напевно, вимкну камеру, тому що вона не дуже, я так бачу, не повернулась в звичний нормальний режим. Тому я, напевно, вимкну, щоб воно не потім на запису не було цих моментів, а просто ми перейдемо і далі продовжимо нашу зустріч. Я зразу скажу, якщо є, давайте якісь питання додаткові або не додаткові по програмам КАНа і українська програма, ви можете їх зараз або написати в чаті, або просто задати. Вімкніть мікрофон і давайте, щоб з цим питанням закінчити і перейти до нашого другого такого моменту, до нашого продукту місяця, до набору «Зміцний імунітет». Якщо в кого є питання щодо або однієї програми, або іншої, або обох зразу, будь ласка, я вас слухаю. Є якісь питання? Ну, ви подумайте, давайте поговоримо про набір «Міцний імунітет», а потім, якщо у вас виникнуть питання або сформуються якісь питання з цього приводу, то ми повернемося до нього. Я ще зразу хочу сказати, що сьогодні ми таку, ну, міні-акцію, можна сказати, міні-кампанію запустили щодо, тому що задають питання до Дня Святого Валентина. Це зразу, так, попереджаючи ці питання, які були, тому що задавали питання, чи всі, хто купують, наприклад, Арктичне море сьогодні, отримують в подарунок
зволожуючи ласьйон. Ні. Дивіться, всі, хто сьогодні, ну, за сьогоднішній день зробили замовлення, в якому було Арктичне море, вони завтра приймають участь у розігріші зволожуючи лосьйону номер 63. Якщо людина купила, наприклад, тобто це лотерейний білет. Якщо людина, наприклад, купила одне Арктичне море сьогодні на свій номер, то вона має один лотерейний білет для розіграшу зволожуючи лосьйону завтра. Якщо вона купила три Арктичних моря, то це означає, що вона має три лотерейних білети в розіграші на зволожуючий лосьйон. Якщо людина купила такий набір, як Віталайсь чоловіча плюс Віталайсь жіноча енергія разом в одному замовному місці, то йде розіграш другого призу. Якщо людина купила кардіотач, то тим самим вона приймає участь у розіграші третього призу. Я бачу, що Оля задає питання. Я бачила навіть, що це питання було в групі нашій клуб 4 кредитні коробки. Насправді я не відповідала, хоча бачила це питання, тому що не дуже володію цією інформацією. Ну, не відношусь, ви знаєте, до відділу замовлень і обробки замовлень. А я знаю, що там дуже сподіваюся, що мої колеги дадуть відповідь. Ну, наскільки я розумію, до кінця сьогодні робочого дня, поки мої колеги можуть обробляти замовлення. Тобто, я знаю, що в Ужгороді вони працюють до 6-ї години, а здається, в Києві до 7-ї години вечора. Тобто до цього часу можна зробити ці замовлення. Але я думаю, що краще все ж таки дадуть відповідь ще в клубі 4КК, Оль, на це питання. Я після закінчення нашої зустрічі запитаю ще окремо в нашій такій робочій групі, тому що щодо інтернет-магазину, я знаю, що ті замовлення, які робляться сьогодні, вони ще йдуть начебто, навіть якщо вони обробляються завтра, вони повинні йти, здається, в сьогоднішній день. Але я не впевнена в цьому, тому не можу зараз відповісти 100% на це запитання. Тобто після нашої зустрічі я спитаю своїх колег і попрошу їх відповісти в групі 4 кредитні коробки або напишу в особисті. Тому я й кажу, що щодо інтернет-магазину і 9-ї години не відповім. Зараз, на жаль, не знаю відповіді на це питання. Якщо є по програмам ще, то ви думаєте, ми ще повернемось. Я ж кажу, що можна буде задати і надалі питання по цим програмам. Зараз ми трохи поговоримо про наш продукт місяця. Хто знає, хто не знає. В лютому місяці компанія Forever Україна зробила продуктом місяця наш набір «Міцний імунітет». Тому що зараз дуже важливо підтримувати свою імунну систему. Тому що, по-перше, кінець зими. І взагалі це період, коли наша імунна система вже трошечки, устала, можна так сказати, потребує додаткової уваги, насправді. Уваги, це те, на що потрібно звертати додаткову увагу, тобто нестача якихось вітамінно-мінеральних комплексів, нестача сонячного тепла, сонячного світла, плюс додаткові те, в чому ми живемо, це нервова напруга, яка постійно діє, це втомлювальність, яка йде, яку ми маємо. Тому наша імунна система все ж таки страждає. Наприкінці зими це часто ми бачимо по своєму стану, який ми маємо. Тому ця програма зараз, по-перше, ми кажемо про те, що всі, хто у лютому купує міцний імунітет, є перші 3 місця, тобто це ті, хто
купить найбільшу кількість цієї програми, починаючи з двох і більше, перше, друге, третє місце отримує просто додатковий приїзд, додатковий подарунок. Це є на сайті, це є в наших групах, ви можете почитати. Ну і сьогодні мені хочеться більш детально зупинитися на кожному продукті, який входить до складу цієї програми. Тому що ця програма розроблялась на основі наших чудових продуктів компанії Forever, які вже всі ми дуже добре знаємо, кожен з яких має неймовірну силу, але спеціально була створена така програма, яка синергетично діє на всю систему нашої імунної, дозволяючи нашому організму отримувати все необхідне. І до складу цієї програми входять наступні продукти. Я спочатку їх перерахую. Ви знаєте, що до складу набору «Міцний імунітет» входить наш гель алоє вера, 4 баночки. Крім того, туди входить все інше по одній штучці. Це прополіс, це молочко, це натурмін, це абсорбент С, це B12+, фолієвою кислотою, це Forever Immublend, а також гігієнічна помадка та рідке мило. Ну, а зараз ми зупинимося на кожному з цих продуктів. Перше, це, з чого б ми не починали, але компанія Forever почалася саме з гелю алоє вера. Компанія Forever – монополіст у виробництві продукції на основі алоє вера, гелю алоє вера. Алоє вера Барбаденсіс Мілер – найбільш цілющий сорт алоє, який відомий з давен-давен. Який має, скільки б ми про нього не розмовляли, скільки б ми про нього не говорили, що б ми про нього не говорили, ми все рівно не зможемо перерахувати всі його переваги для нашого організму. Алоє вера ще часто дуже називають диворослиною або навіть природним лікарем. Тому що, в принципі, ця рослина приховує в собі дуже багато дивовижних властивостей. Ви знаєте, що алоє, воно відноситься до сімейства лілейних, тому що дуже багато хто з нас знає алоє столітник, який росте в нас на підвіконнях, який знали ще наші бабусі, і вирощували більш для такого зовнішнього використання. Але це зовсім інший сорт алоє. Алоє вера Барбаденсіс Мілер – найбільш цілющий сорт алоє. Дуже-дуже великі рослини, які ростуть в дуже засушливих регіонах. Вони, по-перше, беруть вологу навіть з повітря. По-друге, вони у своєму складі мають більше 200 поживних речовин – вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти. Крім того, до складу алоє вера входить 75 поживних речовин, на таких дуже важливих. Найважливіший з них, давайте просто зупинимось трошки так коротко на кожному з них. Антрахінони, я думаю, що багато хто чув цю назву, це болі-заспокійливі речовини, які мають сильну антибактеріальну, противогрібкову та антивірусну дію. Це зразу така галочка, що ми сьогодні все ж таки говоримо про набір «Міцний імунітет», кажемо про імунну систему, тому ви бачите, антивірусна, антибактеріальна, противогрибкова дія. Крім того, до складу гелю алоє вера входять мінерали, такі як кальцій, магній, натрій, цинк, заліза, марганець, хром, мідь, калій. Крім того, до складу цього нашої чудо-рослини входять вітаміни. Вітамін В1, вітамін С, вітамін А, бета-каротин, вітамін В2, вітамін В3, холін, вітамін В12, фолієва кислота, вітамін Е. Ну і ви знаєте, що такі вітаміни, як вітаміни А, С, Е, це просто необхідні і важливі вітаміни, антиоксиданти, які борються з вільними радикалами в нашому організмі. А крім того, просто необхідні для роботи всіх наших клітин, органів і систем. Вітаміни групи В необхідні для виробництва енергії, метаболізму, і вони просто необхідні також для нервової системи, що зараз дуже важливо. Вони приймають участь у нормальному функціонуванні, знову ж таки, всіх систем нашого організму. Вітамін В12, фолієва кислота, трохи пізніше поговоримо про нього.
цього більш детально, коли будемо говорити про наш продукт, який входить до складу цієї програми B12 з фолієвою кислотою. Крім того, до складу гелю алоє вера входять амінокислоти. В принципі, людському організму, ви знаєте, для підтримки здоров'я та гарного самопочуття просто необхідно 22 амінокислоти. Причому 14 з них виробляються самим організмом, а 8 незамінних амінокислот, їх ще називають, синтезуються тільки з їжі. До складу алоє вера входить 20 амінокислот, 7 з яких є незамінними. Ви тільки можете собі уявити, наскільки важливий цей продукт для підтримки нашого здоров'я. Крім того, до складу гелю алоє вера входить лігнін. Це целюльозна речовина, що знаходиться в гелі. І саме вона дозволяє проникати гелю алоє вера глибше в наші тканини, в нашу шкіру. Крім того, ензими. Ензими – це ті речовини, які беруть участь у розщепленні їжі, тобто допомагають у процесі травлення. Зараз ми будемо перераховувати основні дії гелю алоє вера, ви зрозумієте, чому це так важливо. Крім того, до складу гелю алоє вера входить ацеманан. Це дуже важливий компонент, який має антивірусні, імуномоделюючі і дезінфікуючі властивості. Також, якщо казати про цей продукт, то ще раз кажу, про нього можна говорити дуже-дуже багато, його вивчати можна і вивчати. Про нього, про гель алоє вера, про рослину алоє вера, дуже багато літератури. Ця рослина згадується у всіх стародавніх трактатах будь-яких народів в якості лікарської рослини, тому про неї не потрібно говорити ще і ще, тому що достатньо її спробувати, щоб зрозуміти її. Так ось, що ж робить гель алоє вера? Я взагалі перерахую всі властивості, а потім ми зупинимося і на тому, для чого ж вона в наборі міцний імунітет. Гель алоє вера – це 96,6% чистого соку алоє вера, який, по-перше, очищає наш організм на клітинному рівні, виводить всі токсини і шлаки з нашого організму. Дуже класно очищує кишечник. В нашому кишечнику знаходиться дуже багато токсинів і шлаків, які накопичуються і які заважають нормальному функціонуванню роботи нашого організму в цілому і кожної її системи. Якщо дуже у багатьох людей є така проблема, як дисбактеріоз в тому чи іншому ступені. Крім того, 80% імунітету формується саме в нашому кишечнику. Кишечник, який неправильно працює, який дає якісь збої, який зашлакован, не може функціонувати правильно і при цьому не може і імунна система функціонувати правильно. Дуже важливо очищати наш кишечник. Гель алоє вера робить це. Дуже ніжно, дуже м'яко виводить токсини шлаки, поступово підготовує наш кишечник до прийому і до правильної роботи, тому що гель алоє вера є пребіотиком, те, що підготує наш кишечник. Крім того, весь наш травнево-кишковий тракт, в ньому є такі ворсинки, які потрібні для всмоктування поживних речовин з їжею та вітамінно-мінеральними комплексами, якими ми приймаємо. З часом ці ворсинки склеюються, і наш організм, навіть якщо ми правильно харчуємося, якщо ми, в принципі, більш-менш правильно їмо, не має змоги, якщо він зашлакований, якщо ці ворсинки склеєні, правильно і повністю споживати і брати в кровоток і так далі ці поживні речовини з їжею і з вітамінно-мінеральними комплексами. Навіть якщо ми приймаємо всі необхідні вітамінні мінеральні комплекси та не очистили наш організм, може бути транзит. Тобто ми приймаємо, воно в більшості своєї виходить. І ми не отримуємо того результату, який мали б отримати від прийому вітамінно-мінеральних комплексів. Гель алоє вера дуже м'яко розщеплює ці ворсинки,
забирає все зайве і виводить з нашого організму. Крім того, гель алоє вера регенерує нас кишково-травневий тракт. У кого є такі проблеми або були такі проблеми, гастрити, каліти, навіть прив'язвена або язва. Ви знаєте, і ті, хто давно в компанії або деякий час в компанії і вже мають партнерів, клієнтів і самі приймають ці продукти, вони знають, що з часом алоє нормалізує і ці проблеми. Регенерує, заживляє. Точно так, як на шкірі алоя регенерує тканини, точно так і слизові оболонки кишково-травневого тракту йде регенерація внутрі. Крім того, я вже казала, що гель алоє вера, до його складу входить 200 поживних речовин, вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти, які потрапляють до нашого організму і які так потрібні нашому організму для нормального функціонування і для покращення нашого здоров'я та самопочуття. Крім того, гель алоє вера має імуномодулюючу дію. Він є імуностимулятором. Це також дуже поширене запитання, чи не викликає прийом гелю алоє вера або соку алоє вера небажані процеси в моєму організмі. Дивіться, алоє не стимулює жодних процесів, бажаних чи небажаних в нашому організмі. Алоє модулює, тобто очищаючи, насичуючи наш організм поживними необхідними речовинами, алоє потрапляє туди, куди потрібно, в ті необхідні кількості, які потрібно, і по повернення правильній вірній роботі кожного органу, кожної тканини, кожної системи нашого організму. Крім того, гель алоє вера очищує наш організм на клітинному рівні. Це означає, що він очищає кожну клітину нашому організму. Це дуже важливо. І тут можна зразу сказати, коли задають питання, скільки приймати гель алоє вера. Будь-то чистий гель, або нектар, або сок з персиком, або манго, або сік свободи. Якщо ви хочете, щоб кожна клітина вашого організму очистилась, то сок потрібно приймати мінімум 3 місяці. За 3 місяці йде процес оновлення кожної клітини в нашому організмі. Це такий мінімальний срок прийому цього продукту. Але дуже-дуже важливий, ви побачите результат. Рівень енергії підніметься. Підуть багато проблем, які були. Крім того, ще дуже важливо, питають, підвищена або понижена кислотність в нашому організмі. У когось підвищена кислотність, у когось може бути понижена кислотність. Алоє є адаптогеном. Тобто, що це означає? Він призводить при прийомі деякий час, він приводить до нормального стану. Тобто, нормалізує кислотність нашого організму. Точно так же, як і на шкірі, нормалізує pH нашої шкіри. Дуже важливо пам'ятати і про це. Приводить в рівновагу. І він працює, не дарма його називають внутрішнім доктором. Чого це так? Він працює з кожною клітиною нашого організму. Він тут потрапляє саме туди, куди потрібно. Він працює так, як потрібно. Ви можете про це не знати, але він вже про це знає. І гель алоє вера допомагає нашому організму очиститись, насичитись, регенеруватись, підняти імунітет. І тут повертаємо ще щодо імунної системи, чого ж так дуже важливо підтримувати імунну систему. Коли ми знаємо, що наш кишківник очищений, а ми пам'ятаємо, що 80% імунітету формується в кишечнику, коли ми знаємо, що наш організм отримав необхідну добову кількість поживних речовин, коли ми знаємо, що наш травнево-кишковий тракт працює вірно, і коли ми знаємо, що ми приймаємо продукт, який має антивірусні, антибактеріальні, протигрибкові властивості, а це означає, що протидія зовнішньому небажаному впливу, ми можемо точно сказати, що наша імунна система набагато складніше буде працювати, набагато ефективніше працює.
Крім того, до складу міцного імунітету перейдемо далі. Входить такий продукт, як бджолиний прополіс. Цей продукт я дуже люблю. Цей продукт, який повинен, з мого точки зору, повинен бути в кожному домі завжди. Його не потрібно постійно приймати в жодному разі, але він повинен бути обов'язково. Тому що це, якщо сказати простими словами, от представте собі, це натуральний природний антибіотик без побічної дії на будь-який орган нашого організму. Він працює як антибіотик, він вбиває бактерії, віруси, інфекції, але при цьому він зовсім не шкодить нашому організму. Він не шкодить не печінці, не підшлунковій, не ниркам, не кровотворній системі. Ніякий орган, ніяка система не страждає від прийому прополіса. Навпаки, скажу вам велике-велике дякую. Якщо брати уліки, якщо брати бджілок, то вони використовують прополіс, коли вони будують свої уліки, як захисний бар'єр від зовнішнього світу, який не пропускає жодних інфекцій, жодних вірусів і жодних бактерій, які можуть шкодити їхньому уліку. Тому це дуже-дуже важливо, я ще раз кажу, щоб цей продукт завжди був у вас вдома. Це продукт, який можна приймати, в програмі він розписаний як і що, як його прийняти, але якщо ви почуваєте, що ви трохи там захворіли, причому це може бути від звичайної простуди, білю горлі, там насморк або ще якісь такі проблеми, до вірусних інфекцій, які ви підхопили, до грипа і більш таких там проблем, обов'язково приймайте прополіс. Він допоможе вашому організму, допоможе вашій імунній системі справитися з цими проблемами. Крім того, його дуже люблять наші гінекологи, дуже обожнюють при всіх інфекційних і вірусних і так далі інфекціях, які є, які передаються, прекрасно працює цей продукт. Його дуже полюбляють наші лікарі, які працюють з травневим трактом. Ви знаєте, що навіть якщо у кого язва, прополіс просто рекомендують, тому що часто язва викликана також бактеріями, які визивають це, і прополіс допомагає і при цьому. У кого проблеми з нирками запального характеру? Прекрасно працює цей продукт. Хто має проблему циститу? Просто бомба. Дійсно, з нектаром нашим це просто поєднання супер чудове, яке дуже швидко вирішує цю проблему, таке запалення, яке може бути. Тобто прополіс – це продукт, який повинен, ще раз кажу, бути у вашому домі завжди. Бджолине маточне молочко. Якщо я по собі можу сказати, коли ще давно я вивчала цю продукцію, ще не розповідала про неї, а тільки слухала і приходила на зустрічі, де розповідали про продукцію, я все записувала. Кожному продукту мені було дуже цікаво. І ви знаєте, щодо бджолиного молочка в мене було записано досить кратко, але більш ніж наповнена, я можу так сказати. Цей продукт для всього і від всього. В уліку, знову ж таки, повернемось до бджіла. В уліку цим бджолиним молочком харчується тільки бджоломатка. Вона єдина може мати дітей, потомства, і вона єдина живе декілька років, на відміну від звичайних робочих бджілок, які живуть тільки декілька місяців. Це вже говорить само за себе. Тому цей продукт, по-перше, для серцево-судинної системи, для підтримки роботи серцевого м'язу. Продукт, який має дуже класні імуномодулюючі властивості. Продукт, до складу якого входить вітаміни групи В, які потрібні, в тому числі для правильної роботи імунної системи і не тільки. Туди входить інші вітаміни, які потрібні для правильного функціонування нашого організму. Цей продукт безумовно прекрасно працює з нашою ендокринною системою. При проблемах цукрового діабету дуже класно працює.
Це продукт, який підтримує при різних вірусних інфекціях, передопераційний період або післяопераційний, коли потрібно отримати додаткову енергію. Цей продукт прекрасно підходить і прекрасно працює з вашою шкірою. Цей продукт дає дуже класний ефект на нервову вашу систему. Тобто це дійсно продукт для всього і від всього. І ще можу сказати, ну, по собі, коли ви відчуваєте втому, коли ви відчуваєте, ну, недостатньо енергії стає, просто візьміть одну таблеточку бджолиного молочка і просто розсмоктуйте її, ви побачите, наскільки у вас, як та батарейка, знаєте, енерджайзер, який ви можете працювати ще довго-довго-довго. Це дійсно так. Прекрасний продукт для лактації. Це ще так. При вагітності, для підтримки і імунної системи, і серцевої, і серцево-судинної системи, і після того, як, ну, в період як вагітності, так і годування, дуже прекрасно працює цей продукт. Далі перейдемо до наступного. Да, я бачу тут в чаті просто хелікобактери. Це коли ми казали про язви, хелікобактер є причиною виникнення багатьох язв, і прополіс прекрасно з цим також працює. Це дійсно так, це наші лікарі вже також довели. Переходимо далі. Ми казали, 4 баночки гелю алоє вера чистого, прополіс, бджолине молочко. Наступний продукт, який входить до складу нашого набору міцний імунітет, це натурмін. Збалансований комплекс цих мінералів. Калій, кальцій, фосфор, йод, магній, залізо, марганець. Ну, і в принципі ви знаєте, що ці всі мінерали потрібні для правильної роботи як наших тканин, так і наших органів, так і систем нашого організму, і для правильного функціонування і гарного самопочуття. Тому можна просто перерахувати ті складові, які входять до складу. Ну, давайте кальцій. Я завжди починаю з кальція, тому що, в принципі, якщо ми зробимо, зараз можна зробити аналіз на дефіцит того чи іншого мінералу. І я впевнена, що майже у кожного, хто зробить розгорнутий аналіз, буде дефіцит того чи іншого вітаміну або мінералу. На жаль, це так, тому що наша харчування, як би ми правильно не харчувались, це наше оточення, наше повітря, вода, їжа, яку ми їмо, яку ми все рівно купуємо, хочемо ми не хочемо там гарної, не більш гарної якості, але ми купуємо в магазинах. Ми не можемо гарантувати, що навіть у почві є все необхідні вітаміни і мінерали, тобто вони вже не поступають ту їжу, яку ми маємо, те ж саме з м'ясом, з рибою, яку ми їмо і так далі, і тому подібне. Тому просто необхідно прийом додаткових вітамінно-мінеральних комплексів. І необхідний прийом хоча б декілька разів на рік, натурміну, збалансований комплекс всіх необхідних мінералів. Так ось, кальцій. Він життєво необхідний для формування та підтримки наших кісток, зубів, для профілактики таких проблем, як остеопороз. Він, кальцій необхідний для підтримки серцевого ритму, для передачі нервових імпульсів. Він просто незамінний для згортання крові. Ну, і нестача кальцію може виявитися в нервозах, нестача кальцію в м'язових судомах. У кого бувають такі судоми, особливо вночі, це може бути нестача кальцію. Коли такі хрупкі нігті, волосся, ну, вже не кажучи про кістки, тому що дуже зараз це така розповсюджена проблема, тому що навіть діти, ну, таке, на фізкультурі, в школі ламають пальці, ламають руки. На жаль, це так, це не нестача кальцію. І кальцію потрібно... І показати вам, як я робив цей бізнес. Крім того, успіх у чоловіка починається від 10 тисяч.
Я зараз так. Ну, тому що да. Фосфор необхідний для зубів, кісток, для клітин нашого організму, для серцевого м'яза, для функціонування нирок. Крім того, до складу натурміну входить просто незамінний мінерал, такий як йод. Ну, ми всі знаємо про це. Він йод потрібен для нашої щитовидної залози, для нашої щитовидки. В Україні це особливо дуже важливо. Крім того, йод допомагає переробляти надлишковий жир, виграє важливу роль у фізичному та розумовому. Тобто, крім того, до складу натурміну входить залізо. Це також один з мінералів, який, недостача якої мають дуже багато зараз людей. І, до речі, недостача заліза часто може призводити до таких нервових станів. Потрібно перевіряти феритин, потрібно перевіряти залізо, рівень заліза в нашому організмі, тому що нервові стани також можуть бути викликані недостачею заліза. Заліза необхідна при виробленні гемоглобіну для насичення червоних кров'яних тілець. Крім того, вона просто необхідна для правильної роботи нашої імунної системи і для вироблення енергії. Тобто, крім того, до складу натурміну входить магній, який необхідний для засвоєння як кальцію, так і калію. І нестача магнію дуже часто може викликати такі, знову ж таки, м'язові імпульси, нервові імпульси, невротичні стани, депресію, запаморочення, тобто судоми, а потім і серцеві захворювання, високий тиск. І магній також, як і залізо, часто називають, ви знаєте, навіть по телевізору дуже багато і по інтернету, коли ви заходите, рекламують магній як антистресовий елемент. Крім того, до складу натурміну входить марганець, який необхідний для метаболізму білків жирів, для правильної роботи нервової та імунної системи. Мідь, не буду з кожною там зупинятися дуже так детально, цинк. Цинк також дуже необхідний, тут зупинюсь трохи, для правильної роботи імунної системи. До речі, коли ми потім чуть пізніше будемо казати про імублен, туди якраз ходить цинк, тому що цинк просто необхідний для правильної роботи імунної системи, для загоєння ран, для синтезу білків, для формування колагену. Крім того, цинк ще має таку дуже важливу корисну властивість, він підтримує і захищає печінь. Селен. Дуже такий сильний антиоксидантний комплекс, антиоксидант, особливо коли він поєднується з вітаміном Е, вони доповнюють один одного. І селен необхідний для підтримки серця, для підшлункової залози, для покращення еластичності нашої шкіри. Тобто натурмін потрібен, ну, якщо так сказати, для профілактики лікування остеопорозу, для при цукровому діабеті обов'язково, при як профілактику серцево-судинних та онкопатологій, жінкам в період вагітності, підліткам в період росту, як профілактику серцево-судинних захворювань і обов'язково потрібен для підтримки правильної роботи нашої імунної системи. Далі наступний продукт, який входить до складу нашого набору міцний імунітет, це абсорбенце. Ну, взагалі, тут не потрібно дякувати Богу, на Україні прекрасно всі знають, що таке вітамін С для імунної системи, для профілактики вірусних і для лікування і профілактики вірусних інфекційних захворювань, тому що ну, вже дуже давно при там навіть грипі, простуді і так далі, тому подібне, зразу там дають, пам'ятаєте, аскорбінову кислоту і так далі, тому подібне. Але дуже важливо розуміти, що весь вітамін С, який поступає в наш організм, ми отримуємо ззовні. В процесі еволюції людський організм втратив можливість виробляти вітамін С. Тобто весь вітамін С ми отримуємо з їжею та додатковими вітамінами, мінеральними комплексами, якими ми споживаємо. Крім того, синтетичний вітамін С, який продається в аптеках, має можливість смоктуватися в нашому організмі. Він знаходиться всього 2-3 години, потім виводиться і всмоктується, встигає смоктатися на 20-25%.
Компанія Forever зробила супер формулу поєднання овсяних отруїв з витяжками з цитруса і з папаї, тобто вітамін цей з цитруса і папаї, він об'єднаний з овсяними отруями, які як рідковина, потрапляючи в наш кишечник, там знаходяться, розбухають, набухають, знаходяться 8-9 годин і мають можливість смоктатися на 90-95%. Це дає йому можливість вам можливість отримувати необхідну кількість вітаміна С, коли ви споживаєте цей продукт. Причому цей вітамін С 100% натуральний. Ну, а вітамін С також потрібен кожному органу, кожній тканині, кожній системі, кожній судині нашого організму. Ви знаєте, що ще коли мореплавателі були, вони взагалі обов'язково брали щось, що має вітамін С, від цинги і так далі, тому що коли не була недостача вітаміну С, починалися дуже важкі епідемії і серйозні захворювання. Без вітаміну С страждає кожна клітина. Вітамін С, це знижує, ну ви знаєте, підвищує опірність організму до будь-якої інфекційних та простудних захворювань, знижує рівень холестерину, очищує кровіносні судини, запобігає атеросклерозу, зміцнює всю нашу імунну систему. Крім того, є профілактичним засобом онкопатології прекрасний антиоксидантний комплекс. Є потужним антиоксидантом. Крім того, він дуже добре діє на стан нашої шкіри. Крім того, можна сказати, що він підтримує правильну роботу нашої імунної системи. Прекрасний при кровотечі ясен. А ще, якщо є курці, ну це таке, краще взагалі не курити і кинути, в кого є така ще погана звичка, від неї краще відмовитися, але все ж таки, якщо ви або хтось з ваших знайомих, близьких не може відмовитися від цієї звички, то вітамін абсорбенція компанії Forever – це продукт, який повинен бути завжди з вами. І як нас інколи шуткують, але знаєте, в кожній шутці є доля шутки, як то кажуть, ви викурили одну сигарету, візьміть один абсорбенція. Тому що, по-перше, це боротьба з вільними радикалами, а по-друге, це він виводить никотин все ж таки з вашого організму. Ну, це для, можна сказати, для курців. Крім того, до складу нашої програми «Міцний імунітет» входить такий продукт, як Forever B12+. Я останній час про нього завжди кажу, на будь-які наші зустрічі, тому що вважаю, що, дивіться, неправильно працююча нервова система дає збій в роботі інших систем. Є такий вираз, ви знаєте, що всі хвороби, крім однієї, беруть свої, починаються з нервів. Всі хвороби від нервів, крім однієї. Одна тільки від людей, не будемо. Знаєте, це така шутка, але все ж таки вона досить має вагу, тому що дійсно, коли людина постійно знаходиться в нервовому стані, стан її організму погіршується, імунітет дає збій. Робота інших систем і органів також дає збій. Тому потрібно дуже зараз підтримувати нашу нервову систему. Ми не можемо абстрагуватися, ми не можемо відключитися від того, що відбувається навколо нас. Ми всі живі, нормальні люди. Ми переживаємо, ми живемо в цьому, хтось там більш безпечних, хтось менш безпечних регіонах, але все ж таки ми всі люди, які сопереживаємо та переживаємо один за одного. Переживаємо з те, що відбувається в нашій країні, що відбувається з нашими людьми. І це дає навантаження на нашу нервову систему. Тому я кажу, B12 з фоліовою кислотою повинен бути в кожному домі зараз. І для дорослих, і для дітей обов'язково. Для дорослих 2 таблетки на день. Для дітей одна таблетка на день. До 12 років, починаючи з 12 років, це вже доросла дозування, 2 таблетки спокійно може прийняти. Тому що B12 з фоліовою кислотою – це чудова комбінація зразу в компанії Forever і вітаміну B12 і фоліової кислоти. В принципі, вітамін B12 – це один із головних вітамінів групи В, який відіграє дуже важливу роль у розумовій діяльності і у нервовій системі.
Крім того, В12 вітамін підтримує функціонування всієї серцево-судинної системи. Просто життєво неважливий для правильного кровотворення. Тому цей продукт, який дуже потрібен кожному з нас. Фолієва кислота необхідна для розвитку, ну, під час вагітності, ми знаємо, для розвитку здорової дитини. Але фолієва кислота також відіграє дуже важливу роль в підтримці нашої нервової системи. Тому, будь ласка, нехай цей комплекс обов'язково буде в вашому домі, навіть якщо ви не берете міцний імунітет, візьміть хоча б В12 фолієвою кислотою сюди. Крім того, до складу міцного імунітету набору входить Forever Immublem. Я не дарма залишила його на останок із вітамінами, ну, із комплексів, які ми приймаємо внутрішньо. Тому що, в принципі, його назва говорить сама за себе. Forever Immublem. Це продукт для підтримки нашої імунної системи. Тобто компанія Forever придбала про ваш імунітет і створила спеціальний продукт, який допоможе підтримувати імунну систему на кожному етапі її роботи. Тобто починаючи з першочергових і закінчує глибинними механізмами захисту від захворювань. Дивіться, що робить імунітет? По-перше, він захищає правильно робоча імунна система, захищає від нас від зовнішніх агресивних впливів. Це бактерії, це віруси, це грибки, які ми можемо отримати ззовні. Але це не тільки так, тому що правильно функціонуюча імунна система також захищає нас від внутрішніх патологій, які можуть бути і виникнути в нашому організмі. Тобто цей продукт Forever Immunoblend захищає нас від негативних процесів, що проходять усередині нашого організму. Тобто це може бути якісь порушення клітинного обміну, накопичені шлаки, продуктів розпаду, якісь алергічні реакції і навіть утворення та зростання злоякісних клітин. Тобто кожний компонент цього комплексу виконує певну роль в роботі імунної системи. І він допомагає біологічному захисту організму. Тобто працювати максимально ефективно, щоб ви не турбувались про свою імунну систему. Цей комплекс включає такі компоненти, як лактоферин, гриби маєтаки, шиїтаки, вітаміни С, Д, а також цинк. Ви пам'ятаєте, ми також говорили про цинк. Що ж таке лактоферин? Це білок, який є дуже важливою складовою системи вродженого імунітету. Він має антибактеріальну, антивірусну, антипаразитарну дію, а також противоракову, антиалергічну і імуномоделюючу дію. Гриби маєтакі, шиїтакі, вони більш відомі, скажімо, в Азії, в странах Азії, але вони вже отримали і більш широке розповсюдження і в Європі, і в Америці, і в інших країнах. Гриб маєтакі – це лікарський гриб, який ще здавна використовувався як в Японії, так і в Китаї, як тонік, що підвищує енергію організму, і він має дуже сильну імуномодулюючу дію, він покращує стан нервової системи і підвищує витривалість нашого організму. Гриб шиїтаки – також він підвищує енергію, імунітет. Можна сказати, що ще китайські імператори, якщо почитати там трактати китайські, можна побачити, що ще китайські імператори регулярно вживали його в їжу, щоб продовжити свою молодість і вберегтись від багатьох хвороб. Вітамін Д – це необхідний вітамін, який ми також взимку дуже мало отримуємо. Це ще його називають сонячний вітамін. Сонця, на жаль, дуже мало взимку. І нестача вітаміна Д взимку має майже кожен. Знову ж таки, якщо ви хочете здати аналіз і перевірити, ви переконаєтеся в цьому. Вітамін Д необхідний для оптимальної роботи імунної системи, і він здатний підтримувати необхідний рівень кальцію та фосфору у крові. Тому дуже важливо підтримувати необхідний його рівень в нашому організмі. Вітамін С, який входить до складу імунобленду, про нього ми вже казали, коли казали про абсорбент С, тому це ще додаткове джерело вітаміну С, який так нам потрібен. І цинк, тобто це найважливіший мікроелемент для імунітету. Він бере участь у утворенні нових клітин, в тому числі і фагоцитів, які необхідні для знищення мікробів і вірусів, які опинились і проникли в наш організм.
Тобто це такий дуже потужний комплекс Forever Emo Blend, який, ще раз кажу, працює з кожною, на кожному етапі підтримки нашої імунної системи. Крім того, до складу набору «Міцний імунітет» ще входить два продукти, які ми використовуємо ззовні. Це наша гігієнічна помадка «Алоя» з бджолиним воском. Губи наші – це перша лінія, можна, захисту, так сказати. І алоя захищає, на передовій знаходиться. Крім того, дуже класно при будь-яких там вітер, холод, мороз, губи завжди зволожені, нема таких неприємних відчуттів. Крім того, ви можете використовувати помадку, навіть мазуючи біля носу, щоб захистити носові такі від потрапляння вірусів, інфекцій. Дуже люблять мами, коли у дітей, вона завжди є в кармані. Крім того, гігієнічна помадка, в принципі, у нас є, ну, я пам'ятаю, більше 30 способів використання гігієнічної помадки. Це міні-аптечка у вас в кармані. Укуси комах, подряпини, це може бути все, що завгодно, завдяки алоє вона вирішує ці проблеми. Ну і ще останній продукт, який входить до складу нашого набору «Міцний імунітет», це рідке мило з алоє. І тут не потрібно нічого казати, як кажуть наші лікарі, особливо хірурги, які працюють з цим, це як робота у рукавичках, перчатках. Да? Ви, алоє вбиває патобактерії, при цьому не зашкоджує наші шкірі. Наша шкіра зволожена, його можна і мити руки, і вмивати, і ми приймати душ замість гелю для душу. І цей продукт, який бореться і вбиває патобактерії, які можуть інтимна гігієна, будь ласка, дуже велика така, да, упаковка, яку, якщо людина починає використовувати наше рідке мило, то воно повертається і повертається до цього продукту. Це те, що стосується детально нашого набору «Міцний імунітет». Якщо у вас є якісь запитання, давайте я з задоволенням на них відповім, можливо, по цьому набору, або ви, які з'явилися питання по Канам і по Нідерландам, можете в чат, можете спитати так. Я спробую вимкнути камеру, зараз вона не пригає. Якщо нема запитань, як завжди я кажу, якщо у вас виникнуть будь-які запитання пізніше, ви можете їх написати на пошту маркетингу, або мені можете написати в особисті, якщо на все, що ми можемо відповісти, з задоволенням завжди відповідаємо. Тому якщо нема зараз додаткових запитань, то... Ще раз хочу поздоровити всіх з Днем Святого Валентина, побажати любові, побажати обов'язково здоров'я і побажати миру. Я вважаю, що ці три речі найбільш важливі в нашому житті. Тому я дивлюсь тут питання. В програму Нідерланди входять перші два какановичка. Да. Дивіться, всі кредитні коробки будь-якої людини, яка підписана, починаючи з початку програми, якщо ми кажемо Нідерланди, це з 1 грудня, якщо ми кажемо Скан, це 1 лютого, всі кредитні коробки кожної нової людини, підписані в цей період, зараховуються вам в програму. Я так що чекаю хвилинку, може, якщо хтось пише, я просто знаю, що не всі можуть, ну, не у всіх є можливість з мікрофонами, тому і так, трошки чекаю, якщо є. Якщо ні, то ще раз бажаю всім гарного вечора, мирного, гарного, приємного вечора. І бажаю ще раз вам міцного-міцного здоров'я, миру нам всім, і кохайте та будьте коханими. Сьогодні такий день, коли це ще більше і більше хочеться побажати. Дякую. Дякую, Максимочка, навзаєм. Дякую. Дякую.
Дякую. Запис буде також завтра в групі і на нашому YouTube-каналі. Якщо потрібно там комусь дати або передивитися, то все буде викладено, як завжди. Всім дякую. Гарного вечора. Вам також. Гарного вечора.